Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Добрий день. Добрий день. Починайте виконання завдання. Дишечно-синетичний напад. Говорить лікар приймального відділення міської лікарні номер 1. Пацієнт хлопчик, 26 днів, тетравда фало, затишечно-синетичний напад. Свідомість збережена, частота дихання 70 за хвилину, частота серцевих скорочень 190 за хвилину. Венний доступ забезпечено. Проведено кисневу терапію, надано необхідне положення дитині, введено фізіологічний розчин натрію хлориду у дозі 10 мл на кілограм. Також введено 0,25% розчин пропранололу у дозі 0,1 мг на кілограм. Виклик прийнятий, чекаємо. Проводжу оцінку за системою ABCDE та подальшому стабілізую стан дитини до прибуття бригади екстреної медичної допомоги. Перевіряю дихальні шляхи. Дихальні шляхи вільні. Угу. Оцінюю дихання, частоту дихання, дихальні зусилля, втяжіння ділянок грудної клітки, дихальні шуми. Сатурацію кисню. Частота дихання 50, сатурація 95. Далі оцінюю кровообіг. Оцінюючи СС. Центральний пульс. Периферичний пульс. Колір та температуру шкіри на дотик. Виміряю артеріальний тиск. Кровообіг стабільний. Проводжу неврологічну оцінку ABPU. Малиш, ей, малиш. Проводжу неврологічну оцінку за шкалою ABPU. Дитина реагує на голос. Так. Оцінюю наявність судом. Судом немає. Рівень глюкози. Перевіряємо рівень глюкози за допомогою глюкометру. Гіпогліцемії немає. Вміряю температуру тіла. Температура тіла 36,7. Висип на шкірі. Залишилась одна хвилина. Травма та інші відсутні. Невідкладний стан стабілізовано. Дякую. Ваш маршрутний лист. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Присаджуйтесь.
Починайте виконання завдання. Можу я перейти до виконання завдання? Так. Дякую. Доброго дня. Мене звати Євген Васильович, я ваш лікар. І зараз ми з вами проведемо опитування на те, що вас, на що ви скаржитесь, для того, щоб поставити вам попередній діагноз та виявити ті ризики, які у вас є. Ви даєте згоду на проведення? Так, добре. Опитування. Дякую. Скажіть, нагадайте, будь ласка, ваше фамілію, ім'я та по батькові. Валерій Семенович Мітенський. Ваш вік на сьогодні? 37 років. Які у вас скарги? Саме зараз? Так. Саме зараз майже все добре, але я відчуваю дуже часто, відчуваю, що як заморочення, головокружіння та тривога така виникає. Серцебиття таке, неприємне відчуття дуже. Добре. Опишіть мені свій стан здоров'я взагалі. Який він є? Що ви маєте на увазі? Як ви себе відчуваєте? Чи маєте ви якісь захворювання? Захворювання, які... Діагностовані на теперішній час? Майже нічого такого немає. Опишіть, будь ласка, своє головокружіння. Воно постійно або виникає періодично? Періодично. Раптово з'являється. Скажіть, будь ласка, а окрім запаморочення, які ще у вас скарги є? Ну, ці, а як, розумієте, як тривога така виникає? Супроводжується тривогою? Так, так. Спочатку головокруження, потім виникає тривога, і як горло стискає, як ком у горлі, такий серцебиття. Будь ласка, напад головокруження та час того пульсу, серцебиття, як ви кажете. Виникають після чогось або без якоїсь причини? Я не знаю, ніякої наявної причини немає, так от, щоб сказати, що після чого... Може, у вас щось відбувається в той момент часу? Та ні. Раптово ось. Скажіть, будь ласка, а до яких цифр піднімається частота пульсу? Ну, в мене години визміряють десь 110-115 майже. А чи є у вас ще якісь неприємні почуття під час вашого нападу запаморочення? Ну, може бути... Стискання в горлі, ви кажете... Так, так, є таке. А жах, що помру, розумієте, як... Страшне. Відчуття, що я помираю. Скажіть, будь ласка, яка звичайна тривалість нападу? Ну, буває десь півгодини, майже до двох годин десь, так. Коли напади втрапляються частіше, вдень чи вночі? Ближ до вечора, так, друга половина дня. Після чого напад, звичайно, зникає у вас, зазвичай? А він сам не зникає, так він... Сам не зникає? Сам не зникає. Ну, я маю щось прийняти якусь. А що ви приймаєте? А мені прописав так, кум, він порадив мені прийняти гідзепам, карвалол таке. І що допомагає? Не відразу, але полегшився цей стан полегшення. Нагадайте, будь ласка, коли напади з'явилися у вас вперше? Десь рік тому, мабуть. Може, півтора. І нічого у вас в житті такого не відбувалося, щоб голови викликати? Та ні, це як завжди, ну, може, там по роботі якісь проблеми були. Були б якісь проблеми на роботі? Коли напади трапляються частіше? Чи частота нападів постійна? Та я не знаю. Ну, частіше протягом дня, ближ до вечора, як завжди. До вечора. У вас є який-небудь фактор ризику? Що ви маєте на увазі? Я маю, ви палите чи ні? Цигарки? Ні. Цигарки? Ні. А як часто ви вживаєте алкоголь? Та як всі. Ви вживаєте який-небудь наркотичний препарат? Та ні, ні. Може ви ще чимось хворієте? У вас є якісь діагнози інші? Нічого, щоб я знав, ні. Чи немає у вас захворювання серця, щитовідної залози або розглядів? Ніколи не перевіряв.
Чи немає у вас гіпертонічної хвороби або цукрового діабету? Не знаю, я ніколи не зміряв. Тиск то майже в нормі завжди. Чи є у вас в сім'ї якісь спадкові захворювання? Спадкові, що мають на увазі? Те, що... Які, да, передаються? Ні, немає. Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте? Чи багато ви переміщуєтесь під час роботи? Та я в банку працюю, тільки не мислом там. Ні. Можу вийти десь на обідню перерву, то таке. Залишилась одна хвилина. Нашого виконання завдання. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Чи можу приступити до виконання завдання? Будь ласка. Доброго дня. Залишилась одна хвилина. Чи можу я йти? Будь ласка. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Чи можу я перейти до завдання? Так, будь ласка. Добрий день, мене звати Ірина Васильівна, як вас звати? Мене звати Анна, добрий день. Я вас сьогодні буду обстежувати, чи не заперечуєте ви? А що ви будете робити? Мені потрібно вас опросити для визначення попереднього діагнозу, а також для визначення плану обстеження і оптимальної тактики лікування. Так, звісно, згодна. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? Мені 59 років. Працюєте? Я працюю вчителем історії. Скільки ваш робочий день? Мій робочий день триває 8 годин. Ви маєте якісь скарги? Так, я маю скарги, мене турбує відчуття тяжкості в правому оці, періодичне затуманення зору, звуження полей зору, поступове звуження, зниження зору на правому оці протягом останніх 2 років. Скажіть, будь ласка, коли востаннє ви перевіряли свій зір? Приблизно рік тому я зверталась до оптики, і лікар приписав мені окуляри для близького бачення. Як ви останнє зверталися до лікаря, щоб перевірити свої зірки? Приблизно рік тому я зверталася в оптику, і лікар приписав мені очки для читання плюс 3 діоптрії. Далі я майже однаково бачила добре на обидва ока. Добре, скажіть, якісь ще додаткові скарги ви маєте чи ні? Ні, я не маю більше. Отож, ваші основні скарги – це зниження, поступове зниження зору впродовж останніх 2 років, затуманення зору, а також відчуття тяжкості в правому оці та звуження полей зору. Так, так. Скажіть, будь ласка, хтось із ваших родичів мав колись проблеми з зором? Так, у моєї бабусі були проблеми з зором, вона постійно закраплювала каплі у праве око, потім їй зробили операцію, але зір так і не відновився. А скажіть, будь ласка, чи вимірюєте ви свій артеріальний тиск? Періодично вимірюю артеріальний тиск. Буває підвищений. Буває підвищений. Скажіть, будь ласка, чи звертались ви до лікаря з приводу свого підвищеного тиску? Так, я зверталась, лікар приписав мені приймати ліки. Ви їх регулярно приймаєте чи ні? Ні, я приймаю їх лише тоді, коли підвищається артеріальний тиск. Скажіть, будь ласка, чи мали ви колись алергічні реакції на ліки або на їжу? Ніколи не спостерігала. Ваші близькі родичі мали колись якісь загальні захворювання, такі як цукровий діабет або проблеми з нирками? Ні, немає таких. Будь ласка, скільки рідини ви зазвичай вживаєте впродовж дня? Коли як? Частіше 2-3 літри за добу.
Чи полюбляєте ви солону та гостру їжу? Так, полюбляю, постійно вживаю. Добре, а зараз мені потрібно додаткове обстеження, офтальмоскопія, для того, щоб уточнити причину вашого зниження зору. Так, звісно. Дозвольте перейти до виконання практичної навички. Так. Перейти до практичної навички. Так. Потрібно взяти офтальмоскоп у праву руку, увімкнути його, приставити його до свого правого ока і направити світло у око манекену. Відстань між нами повинна бути 50 см. Коли я побачила рожевий рефлекс зіниці правого ока муляжа, я повинна примкнути до муляжа на відстані 5 см і оглянути очне дно. На очному дні правого ока видно блідий дискозорового нерву з чіткими межами, з сіруватим відтінком, з краєвою глаукомною екскавацією. Відношення артерій до вен 2:3. Макулярна зона та периферічна зона сітківки без патологічних змін. Діагноз даного пацієнта – це первинна глаукома правого ока. Пацієнту необхідна ургентна госпіталізація в офтальмологічний стаціонар для дослідження внутрішньоочного тиску. Препаратами першої лінії для лікування даного захворювання є аналоги простагландинів, бета-адреноблокатори, інгібітори карбоангідрази, а також альфа-адреновий метод. Залишилась 1 хвилина. Питання навички завершено. Гаразд. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Доброго дня. Можна увійти? Будь ласка. Починайте виконання завдання. Завдання зрозуміле? Будь ласка, починайте. Беру першу номограму. Маса тіла до віку для хлопчиків від народження до 2 років. Беру лінійку та знаходжу масу тіла, вступну лінійку та знаходжу вік дитини 4 місяці згідно умов задачі. Беру олівець та відмічаю крапку. Вона в нас знаходиться нижче мінус 2 сигмального відхилення, що говорить нам про недостатню вагу. Відмічаю отриманий результат у чек-листі. Беру наступну номограму. Довжина тіла до віку для хлопчиків від народження до 2 років. Беру лінійку та знаходжу довжину тіла дитини 60 см згідно умов задачі. Беру наступну лінійку. Знаходжу вік дитини 4 місяці та відмічаю крапку. Вона знаходиться між нулем та мінус 2 сигмальним відхиленням, що говорить нам про норму для даного віку даної дитини. Відмічаю отриманий результат, це є нормою. Далі для розрахунку індексу маси тіла я буду застосовувати формулу. Індекс маси тіла рівний вага дитини в кілограмах поділена на ріст дитини в метрах квадратних. Згідно умов задачі, індекс маси тіла дорівнює 5 кілограм, ділю на зріст дитини, це 0,6 в квадраті, математичний розрахунок 5 розділяю на 0,36. І для отримання точного результату мені потрібен калькулятор.
Я отримала 13,888. Для більш точного результату мені потрібно округлити отриманий результат до сотих, і я отримала 13,89. Маючи індекс маси тіла отриманий, я беру наступну номограму. Індекс маси тіла для хлопчиків від народження до 2 років. Відмічаю отриманий результат. Індекс маси тіла 13,89. Відмічаю крапку. Вона знаходиться нижче мінус 2 сигмального відхилення, що говорить нам про виснаження. Отриманий результат відмічаю у чек-листі. Таким чином, на основі отриманих результатів оцінки фізичного розвитку дитини, я можу зробити висновок, що це білково-енергетична недостатність. Залишилась одна хвилина. Відмічаю отриманий результат. Добре. Перейдіть до наступної станції. Дякую. Всього доброго. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Будь ласка, ваш маршрутний лист. Починайте виконання завдання. Доброго дня. Мене звати Андрій. Я ваш лікар. Як я можу до вас звертатись? Доброго дня. Мене звати Олександра. Дуже приємно, Олександра. Скільки вам років? 21. Скажіть, будь ласка, з якими скаргами ви звернулися до мене? Відсутність менструації протягом 4 тижнів, плаксивість, неприносимість запаху улюблених парфумів, напруження молочних залоз. Скажіть, будь ласка, який час? Залишилась одна хвилина. Дякую. Будь ласка, візьміть свій маршрутний лист. Перейдіть до наступної станції. До побачення. До побачення. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Може я зайти? Будь ласка. Починайте виконання завдання. Чи можу я перейти до виконання завдання? Доброго дня. Доброго дня. Я лікар-хірург. Мене звуть Максим Вікторович. Як я можу до вас звертатись? Мене звати Ульяна. Ульяна, які у вас скарги? Я скаржусь на біль в животі та підвищення температури тіла до 38 градусів. Ляна, скажіть, будь ласка, коли почався біль? Сьогодні вранці. Чи змінювалася локалізація або інтенсивність болю впродовж дня? Так, спочатку біль з'явилася в епігастральній ділянці, потім спустилася до правого нижнього біку живота та стала більш інтенсивною. Скажіть, будь ласка, чи турбувала вас нудота або блювота? Так, у мене була однократна блювота сьогодні вранці. Ульяна, чи турбують вас якісь проблеми з сечовипусканням або азартом дефекації? Так, в мене були дозорічні роботи. Скажіть, чи був як колись раніше у вас подібний біль? Ні, раніше такого не було. Ульяна, мені потрібно вас оглянути, тому, будь ласка, підніміть футболку та лягайте на кушетку. Перед виконанням фізикального дослідження одягаємо рукавички. Пацієнтка.
знаходимось правої решті пацієнта, оцінюємо загальний вигляд. Покажіть, будь ласка, ваш язик. Оцінюємо стан язику. Бачимо, що язик обкладений та сухий. Виконаємо поверхневу пальпацію животу. Уляна, я вас пальпую, скажіть, десь виникає біль? Так, я відчуваю біль тут. Тут, добре, зараз. Отут, так? Так? Болить. Перевіряємо подобногонічні симптоми. Симптом щотки на бюбрі або симптом подразнення очеревини. Пальпуємо живіт, надавлюємо, а потім різко відпускаємо. Тут болить? Ні. Ні. Надавлюємо на черевну стінку і різко відпускаємо. Так, тут я відчуваю біль. Тут відчуваєте біль, так? Ще раз, надавлюємо, різко відпускаємо. Так, відчуваєте біль. Так. Коли пацієнтка відчуває біль, говоримо, що позитом щотки на Брюнберга позитивні. Симптом Ровзінга. У лівій здуховинній ділянці виконуємо поштовхоподібні рухи. Ви щось відчуваєте? Так, біль стає більш інтенсивним справа. Пацієнтка відчуває біль в правій здуховинній ділянці. Говоримо, що симптом Ровзінга позитивний. Далі перевіряємо симптом Ситковського. Просимо пацієнтку повернутися на лівий бік. Будь ласка, поверніться на лівий бік. Пацієнтка відчуває біль в правій здуховинній ділянці. Ви відчуваєте біль? Так, біль стало сильніше. Говоримо, що симптом Ситковського позитивний. Далі перевіряємо симптом Пастернацького. Кулаком постукаємо в поясничній ділянці. Пацієнтка може або відчувати біль, або не відчувати. Ні, я не відчуваю біль. І тут також? Так. Говоримо, що в даному випадку симптом Пастернацького негативний. За вищезгаданими, при наявності вищезгаданих симптомів та анамнезу можемо сказати, що ймовірний діагноз – гострий апендицит. Цей діагноз потребує ургентного оперативного втручання в об'ємі апендектомії. Цей діагноз треба диференціювати з іншими гострими патологіями, такими як гострий холецистит, гастрит, язвена патологія шлунку або 12-палої кишки, перитонит та гінекологічне опроплення. Залишилась одна хвилина. Або, наприклад, апоплексія яєчника. Виконання завдання завершено. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Добрий день, пане. Оце моє завдання. Починайте виконання завдання. Чи я можу перейти до виконання практичного завдання? Так, звісно, будь ласка. Ой, дякую. Семінатори, моїм завданням є виконання практичної навички з реєстрації електрокардіограми. Я працюю з автоматичним електрокардіографом, де є 4 електроди, зйомних електроди без прокладок ізолюючих. І 6 ізольованих електродів для грудних відведень. Тобто це дуже зручна машина, користуватися нею буде дуже зручно. Наш пацієнт, наш умовний пацієнт, знаходиться у горизонтальному положенні. Ми впевнилися, що пройшло достатньо часу з моменту фізичної активності. Ми впевнилися, що поблизу від електрокардіографа нема джерел електромагнітних коливань, які могли б завадити реєстрації електрокардіограми. І тепер ми переходимо до накладання електродів. Щоб ми працювали з більш старими моделями, нам потребувалося б вогка тканина чи томари, яка працювала б як провідник між електродами та шкірою. Але це добрі сучасні електроди, тому ми можемо працювати без цього.
Червоний електрод – права рука. Жовтий електрод – ліва рука. Зелений електрод – ліва нога. І чорний електрод – нульовий, заземлення, права нога. Це основні відвідки. Потім ми підіймаємо верхній одяг пацієнта. Краще, коли наш пацієнт буде роздягнений. В ідеальному стані наш пацієнт вкладається на кушетки зі знятим верхнім одягом, зі знятим з оголеним торсом. І починаємо накладати грудні електроди згідно їх анатомічного положення. Грудні електроди марковані слідуючим чином C1. На цьому прикладі буде важко зафіксувати електрод, тому я просто намічаю місце, де він повинен буде знаходитися. Перше відведення – жовтий. Друге грудне відведення – навіть вдалося зафіксувати. Третє грудне відведення – зелений. Впав. Четверте відведення. П'яте відведення – чорний, та шосте відведення – це фіолетові кольори. Грудні відведення накладені. Після цього я вмикаю кардіограф клавішею «Пуск». Ця модель автоматичного кардіографа буде проводити початкову волну амплітудою 1 мВ автоматично. Якщо б я працював з більш старими моделями кардіографів, там є відповідна клавіша, за допомогою якої я протестував би вольтаж електрокардіограми, але ця модель дозволяє мені зробити це автоматично. Після цього кардіограф автоматично переходить до реєстрації кардіограми. Я маю бути впевненим, що на папері реєструються послідовно усі відведення, що зберігається ізолінія, що нема хвилеподібних мілких коливань, які були б свідоцтвом неповного контакту електроду зі шкірою. І таким чином я реєструю слідуючі видні перше, друге, третє, АВФ, АВЛВ та В1, В2, В3, В4, В5, В6 від грудних електродів відповідно. Після реєстрації усіх відведень я вимикаю кардіограф і знімаю електроди з грудної клітини пацієнта та з його кінцівок. Процедуру. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Ця операція виконується у польових умовах. Вдягнути гумові рукавички. У зв'язку з нестачею часу операція виконується, як правило, без знебоювання, а так само без дотримання правил асептики. Покласти пацієнта на спину з запрокинутою головою і підкласти під лопатки валик. Вказівним пальцем пропальпувати проміжок між щитоподібним та перснеподібним хрящами. Зафіксувати гортань першими та другими пальцями лівої руки. Правою рукою зробити поперечний розріз до 2 см завдовжки, одномоментно розсікаючи шкіру та конічну зв'язку. Розширювач трахеї чи дзеркало Кіліана вести в напрямку кіля трахеї. У просвіт гортані через розріз вести трахеотомічну, інтубаційну або будь-яку полутрубку.
видалити розширювач, зафіксувати трубку. Зафіксувати трубку. Залишилась 1 хвилина. Операція закінчена. Дякую. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Привітатися з пацієнтом, ідентифікувати пацієнта, вирішити питання щодо зупинки носової кровотечі і проговорити це у голос. У даному випадку я буду проводити передню тампонаду носа для зупинки носової кровотечі. Необхідно проінформувати пацієнта про мету та техніку проведення даної маніпуляції. Я буду вводити тампон у порожнину носа, що приведе до стискання судин і зупинки носової кровотечі. Треба отримати дозвіл на процедуру, після промити руки, одягти гумові рукавички. Надати пацієнту сидяче положення або горизонтально з піднятим головним кінцем. Після цього дати ниркоподібний лоток для забору крові. Далі смочити тампон у олії чи мазі. Відступивши 4 см, методом передньої риноскопії вводити тампон до задньої стінки. Після цього вводимо тампон вертикально вверх-вниз. Вверх-вниз, повністю заповнюючи порожнину носа. Тампонада повинна бути тугою. Після цього необхідно провести фаренгоскопію для оцінки задньої стінки глотки, чи немає стікання по задній стінці глотки крові. Після цього необхідно накласти на нос прощеподібну пов'язку. Проінформувати пацієнта. Залишилась 1 хвилина. Процедура закінчена. Дякую. Візьміть вашу маршрутку. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станції. Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Це завдання можна зробити. Це рентгенограма до цього завдання. Так. Можна відповідати? Починайте. З огляду вище вказаної клініко-аналітичної картини та умов задачі, на даній рентгенограмі, що ми можемо побачити? Ми бачимо заповнення лівого геміторексу петлями кишківника, зміщення органів серцестіння вправо, запашна брюшна черевина, черевна порожнина.
З огляду клінічної картини ми можемо судити, що у дитини вроджена діафрагмальна грижа. Щодо алгоритму лікування, згодом, що ми лікар-неонатолог, по-перше, потрібно відмінити ентеральне харчування, провести інтубацію трахеї з переводом дитини на штучну інталяцію легені, поставити з метою декомпресії назагастральний зон та газорозвідну трубку. Необхідно дотриматися інфузійної підтримки 5 мл на кілограм щогодини кристалоїдних розчинів. За необхідності проводити інотропну підтримку та транспортувати дитину до хірургічного стаціонару з дотриманням теплового ланцюга, тобто в кювезі, на ураженій стороні. В даному випадку це зліва. Також необхідно у матері взяти необхідні дозволи з метою оперативного втручання послідуючого. Та моніторити показники дитини що півгодини. В залежності від того, залишилась одна хвилина. В мене все. Дякую. Дякую. До побачення. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Чи можемо приступити до виконання завдання? Так, будь ласка. Катетеризація сечового міхура. По-перше, одягаємо стерильні резинові перчатки. Обробуємо тричі розчином фуросиліну у співвідношенні 1 до 5 тисяч або вводимо розчином хлоргексидину шкіру та слизові оболонки навколо уретри, зовнішнього отвору уретри. 1, 2, 3. Обробуємо стерильний катетер стерильною вазеліновою олією. Беремо катетер за допомогою пінцету. Беремо катетер за допомогою пінцету на відстані 4-5 см від сечового кінця та вводимо його повільно через зовнішні устя уретри. Повільно просуваємо катетер. Впевнюємося, що катетер у сечовому міхурі. Вводимо фізіологічний розчин через інший канал. Переконуємось, що катетер стає у сечовому міхурі. Підключаємо сечозбірник до сечового катетеру. Залишилась одна хвилина. Завдання закінчено. Перейдіть до наступної станції. Дякую вам. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій.
Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Чи можна відповідати? Так, будь ласка. Так, виходячи з задачі, в Івано-Франківській області дуже часто зустрічається карієс. Да? Тобто, руйнування твердої тканини зубів найчастіше всього виникає при недостатності фтору в організмі людини. Що стало причиною розвитку даної патології, я вважаю, що недостаток фтору у воді. Щодо лабораторного дослідження води, друге питання. Значить, прозорість 30 см – це норма, запах 1 бал – норма, сухий залишок 900 – норма, хлориди 340 мг на літр – норма, нітрати 16 мг на літр – норма, фтор 0,1 мг на літр не є нормою, тому що нормою є 0,5 – 1 мг на літр. Колітітр 500 мл – норма і загальне мікробне число 20 теж є нормою. Тож, по результатам лабораторного дослідження води, залишилась одна хвилина. Рекомендовано фторування питної води в даному регіоні. Відповідь закінчена. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Доброго дня. Прошу заходити. Прошу нашу журналістку. Дякую. Починайте виконання завдання. Чи можу я приступити до виконання завдання? Так, прошу. Будь ласка, зніміть пацієнту ЕКГ. Чи є в нас дальній ЕКГ? Прошу. Перевіряємо стан. Свідомості немає, дихання немає, пульс я не відчуваю. Пацієнта була асистолія, це могло бути викликано гіпоксія, в цьому випадку, скоріш за все, гіперкаліємію. Може бути гіпо- або гіперкаліємія, гіпоксія, гіповолемія, може бути тампонада серця. Інтоксикація речовинами, залишилась одна хвилина. Або напружений пневмоторакс. Виконання навички я завершив. Чи можна мені шукати лист? Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Доброго дня, чи можу я вийти? Ну, заходьте, будь ласка. Починайте виконання завдання. Зберігайтеся з умовним завданням. Чи
Чи можу я отримати дані Державного комітету статистики по захворюваності? Будь ласка. Знаходимо захворюваність за 2017 рік. Вибираємо основні неепідемічні захворювання. Знаходимо дані за 2017 рік. Вибираємо основні неепідемічні захворювання. Це новоутворення, 366 випадків. Це хвороби системи кровообігу, 1781 випадок. Та травми, отруєння і наслідки дії зовнішніх причин. Порівнюємо дані з процентним співвідношенням. Новоутворення – 1%. Хвороби системи кровообігу – 7%. Травми – 6%. Складаємо. Відсотків складають основні неепідемічні захворювання. Інші патології складають 86%. Робимо секторну діаграму. Хвороби системи кровообігу, 6% травми, 1% новоутворення. Решта 86%. Можемо зробити висновки, що основні неепідемічні захворювання в 2017 році в первинній структурі захворюваності населення України склали 14%. Залишилась одна хвилина. Завдання виконано. Дякую. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Доброго дня, прошу. Так, проходьте, будь ласка. Будь ласка, ваш родний лист. Прошу. Будь ласка, проходьте. Починайте виконання завдання. Завдання з визвольного, чи можу я прийти до завдання? Так, будь ласка. Згідно з поданим завданням, я маю виконати навичку зібрати матеріал для фактилоскопічного дослідження огляду матків у дзеркалах. Перш за все, я маю привітатися із пацієнтом. Доброго дня, мене звати Андрій, я ваш лікар. Далі я маю ідентифікати людину. Я маю виконати навичку забору матеріалу для бактеріоскопічного дослідження та огляду шийки матки у дзеркалах. Перш за все, я маю привітатися з пацієнткою. Доброго дня, мене звати Андрій, я ваш лікар. Потім я маю ідентифікувати пацієнтку. Визначити, як її звати, як вас звати. Дуже приємно. Скільки вам років? Дякую. Далі я маю проінформувати пацієнтку про
необхідність проведення даної процедури. А шановна пані, я маю виконати цю процедуру для ідентифікування та верифікації вашого діагнозу. Далі я маю отримати від неї зворотний дозвіл на виконання тавчки. Чи даєте ви згоду на виконання проведення даної маніпуляції? Так, даєте. Дякую. Після цього я маю вимити руки та надягнути старинні гумові рукавички. Після цього, як я завершив цими процедурами, я маю взяти предметне скло, промарковане. Що ви говорили нам зараз? Тепер. Я взяв предметне скло, що промарковане UCV. U – це значить, що зоретри – це цервікс, шийка матки, і В – печайна, це віха. Беру, підготую предметне скло. Після цього проводжу забір матеріалу з уретри. Я обираю ложечку Фолькмана, розводжу статеві губи, знаходжу уретру, поглиблююся ложечкою Фолькмана на 1,5-2 см і шляхом зі скрібу забираю матеріал із уретри. Після цього я залишаю його на предметному склі, що промарковано у юретру. Далі. Я беру гінекологічне дзеркало потрібного розміру для цієї пацієнтки у домінуючу руку. Пальцями другої руки я обережно розвожу статеві губи, повільно вводжу закрите дзеркало у статеву щелину, не торкаючись уретри та клітора. Розворачую гінекологічне дзеркало у піхві та відкриваю для огляду шийку матки. Закриваю дзеркало. Оцінюю стан вагінальної частини шийки матки та стінок піхви. Спочатку визначаю колір та стан слизової оболонки в піхві, чи немає гіперемії напряму. У цієї пацієнтки я не відмічаю не гіперемії, не напряму. Чи є якісь зміни із характеру піхових видалень. А піхові видалення у цієї пацієнтки фізіологічні. Визначаю форму шийки матки, чи вона конічна, чи цилиндрична. В нас конічна форма шийки матки. Залишилась одна хвилина. Шийки матки приблизно 2-3 сантиметри залишилось. Дякую вам. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Доброго дня. Можу я війти? Починайте виконання завдання. Обстеження хворого з підозрою на туберкульоз. По-перше, зібрати скарги хворого. По-друге, зібрати анамнез хвороби та анамнез життя. Третє, фізикальне обстеження хворого, яке складається з огляду хворого, пальпації, перкусії та аускультації органів грудної порожнини. Четверте – лабораторне дослідження загального аналізу крові та сечі, а також двократне мікроскопічне дослідження харкотиння
методом з використовуванням забарвлення по методиці Цирі Нільсена. Обзорна рентгенограма органів грудної клітини, а також стандартний внутрішкірний туберкуліновий тест проба манту з двома туберкуліновими одиницями. Друге питання. Опишіть зміни на оглядовій рентгенограмі органів грудної клітини. На обзорній рентгенограмі органів грудної клітини в верхній частині правої легені ми бачимо неоднородне затемнення з порожниною у центрі. Які клінічні форми туберкульозу відповідають зміни на рентгенограмі? Такі зміни на рентгенограмі відповідають інфільтративному туберкульозу в верхній частині правої легені. Який метод дослідження макротині використовується в медичних заходах первинної ланки при підозрі на легеневий туберкульоз? Використовується залишилась одна хвилина. Дослідження макротині забарвлено по Цирі Нільсена. Відповідь завершена. Можу я взяти мені? Перейдіть до наступної станції. До побачення. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Доброго дня. Дозвольте мені зайти до станції. Так, будь ласка. Ось мій маршрут. Знайомтесь з завданням, будь ласка. Починайте виконання завдання. Фактор – це вугільний пил. Його концентрація перевищена у 65-70 разів, що відповідає четвертому класу робіт. Внаслідок дії пилу має розвинутись антракоз. Наступне питання. Клінічна картина відповідає хронічному бронхіту, а також має ознаки легеневої недостатності. Також відмічаємо еритроцитоз та наявність вуглецевого пилу у мокротині та вузликовий пневмофіброз на рентгенограмі. Зміни на електрокардіограмі свідчать про тривалість цього процесу і що він має хронічний перебіг. Наступне питання. Клінічний діагноз можна сформулювати як антракоз другого ступеню, вузликова форма СП2-1, ускладнений хронічним обструктивним захворюванням. Залишилась одна хвилина. Загострення та легенева недостатність першого ступеню. Я відповідь завершила, можу я забрати маршрут. Перейдіть до наступної станції. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станцій. Увійдіть до станції. Починайте виконання завдання. Дякую. Я можу почати відповідати? Так, будь ласка. Так, перше питання. Сформулюйте попередній діагноз.
хворого, попередній діагноз – тропічна малярія. Друге питання – призначте необхідні неспецифічні та специфічні дослідження. До необхідних неспецифічних досліджень відноситься загальний аналіз крові, специфічні дослідження, які ми призначаємо такому хворому – це тонкий мазок та товста крапля крові на малярію. Визначте необхідність госпіталізації хворого та основні методи лікування. Госпіталізація хворого необхідна, він має бути госпіталізований у інфекційний стаціонар. До основних методів лікування відносяться застосування протималярійних препаратів, наприклад, делегін. Назвіть метод специфічної профілактики і її тривалість. Специфічна профілактика – це застосування протималярійних препаратів. Рекомендовано прийом протималярійних препаратів за тиждень до виїзду в зону ендемічну по малярії. Залишилась одна хвилина. І ще тиждень після повернення додому. Все, я закінчила. Перейдіть до наступної станції.